як Володимир Зеленський відповів китайському журналісту. Тому що китайський журналіст запитався в нашого гаранта Конституції, чи вважає Україна, чи вважає Зеленський Китай ворогом. Ми поважаємо Китай і завжди поважали територіальну цілісність і суверенітет вашої держави. Все, що ми хотіли, щоб Китай поважав територіальну цілісність України і наш суверенітет. Ми поважаємо ваш народ, ваші цінності, життя і ваш вибір. І хотіли би, щоб Китай робив те саме, не більше. Хотілося б і не менше. Китай дуже серйозна держава, серйозна економіка, яка має політичний і економічний вплив на Росію. Реально має вплив. Вважаю, що Китай міг би нам допомогти. І тому дуже хотів би, щоб ті чи інші пропозиції, які є у китайської сторони, щоб вони були в нашому діалозі. Україна ніколи не казала, що Китай наш ворог. І я прошу вас не використовувати такі речі. Я завжди говорю, що у України ворог один – Путін. Бо саме він напав на нас. Що стосується друзів, то я вважаю, що друзі – це ті, хто допомагають тоді, коли складно. І я б хотів би, щоб Китай був другом для України. Ну, власне, Китай не є ворогом для України, але хотілося, аби він був другом. Нагадаю вам, що делегації Пекіну не було на саміті миру в Швейцарії, який, нагадаю, знову ж таки відбувся 15-16 червня. Саме тому, що Піднебесна хотіла, аби також була присутня і Російська Федерація на цьому саміті. Ну, але це неможливо було взагалі і нереально було, аби Росія була на цьому саміті, тому що Україна мала максимально консолідувати всі цивілізовані демократичні сили, аби показати цьому світу, проти кого виступає цивілізований світ, проти хто є агресором і хто, відповідно, є терористом. Суть до чого я веду? До того, що от якраз напередодні старту саміту Путін вирішив запропонувати свої мирні якісь безглузді ідеї, і диктатор Кремля сказав наступне, що якщо Україна виведе свої війська з 4 областей – Луганська, Донецька, Херсонська та Запорізька області, відмовиться від вступу в НАТО, тоді в ту ж мить, мовляв, ми припиняємо, тобто Росія припиняє вогонь. Але достойно лідери країни європейські відповіли, в тому числі і Олаф Шольц сказав, що це є несерйозні пропозиції. Нагадаю вам, що очільник дипмісії Європейського Союзу, представник Борель, сказав, що не може диктатор і не може країна, яка напала на іншу державу, диктувати умови миру. Марк Рютте, прем'єр-міністр Нідерландів, взагалі сказав, що це ознака паніки з боку Путіна, пропонуючи такі, м'яко кажучи, божевільні речі. Ну, але загалом, якщо говорити про саміт і що відбулося на саміті, низка країн не підписали комюніке після проведення цього саміту миру. От, власне, Україна заручилася підтримкою саміту миру щодо своєї територіальної цілісності, але великі країни, включаючи Індія, Бразилія та Південна Африка, відмовилися приєднатися до підписання спільного комюніке, в якому зазначено, що повага до територіальної цілісності та суверенітету всіх держав слугуватиме основою для завершення війни в Україні. Про це пише британський Financial Times, яка також уточнює, що комюніке стосувалося лише 3 з 10 пунктів української формули миру. Я вам нагадаю, що з 10 пунктів від Володимира Зеленського обговорювалося і на цьому саміті лише експорт продовольства, ядерна безпека та повернення полонених та викрадених дітей. І якщо говорити загалом про ці питання, то, відповідно, Володимир Зеленський заявив після саміту, що ми наблизилися до деокупації Запорізької атомної електростанції. Нагадаю, що спільне комюніке 16 червня підписали 78 країн, тобто Financial Times пише про 80 країн, але насправді 78, зараз скажу чому. З 92 учасників саміту миру. Серед тих, хто не підписав і не поставив свій підпис під документом, це Саудівська Аравія, Таїланд, Індія, Індонезія, Мексика, Південно-Африканська Республіка, Бразилія, Вірменія та Об'єднані Арабські Емірати. Так от чому не 80, а 78 країн та 4 організації? Тому що Іран та Йорданія
ймовірно, відкликали підписи під комюніке саміту миру. Принаймні, під оприлюдненим на сайті Міністерства закордонних справ Швейцарії текстом назви цих двох країн вже немає. Таким чином, от, я повторюся, підписано загалом цей документ, комюніке, підписали 82 учасники. Це 78 країн і 4 організації.